Ну от, зафільмую ще один доказ крутості США. Буквально день-два, як поклали новий асфальт. Причому кладуть асфальт такими великими масивами, що просто дивуєшся. Оце все, якщо видно на відео, ну зараз я вночі знімаю, але все це чорний асфальт. І вже зробили ось таку розмітку. От подивіться. Вообще круто. Тільки що проходили, буду йти назад, покажу, як готують. Іншу тут недалеко, в 100 метрах. Іншу площадку готують. Закінчують вже, будуть закінчувати. До 1 липня зроблять таке ж саме асфальтування. Дивіться, як красиво все. Круто. Це ми біля КАВОШ станції, тобто біля мийки машин. Тут дехто, звичайно, стоять машини на ніч, я не знаю, чи тут безпечно вони ставлять чи ні, але стоять. Але подивіться, яка... Через цю стоянку можна пройти на іншу сторону. Ну, тобто до іншої вулиці там, центральної, я так думаю. О, як це красиво. Та ти що, так світиться все. Отак. Ще трохи інколи до ніг липне. Круто. От така. Повністю заасфальтована. Вона була закрита. Пару днів назад я підходив. Вона накрита і було написано, що асфальтують. Тобто, ну, майже вже були поклали, тільки оцієї розмітки не було білої. А все чорне було. І закрите для автомобілів. Ну, тобто там ленточки натягнуті були спереду. Ну, при в'їзді, що не можна заїжджати. А сьогодні вони все, вже бачу, все відкрито. Отак от. Не зрозуміло, що це. А, це якась, мабуть, станція. Здається, якась станція. Ну що, підемо подивимося на мойку чи туди підемо? Ну от так от. Да, ну це не так. А, ну так, да, можемо зараз вийти на вулицю наліво і тоді по кругу обійдемо. Ну от так от. Правда, тут трошки знову ж таки брак зробили. Не стали піднімати колодець. Ні, а можливо це для того, щоб вода зливалася. А, це можливо точно для того, щоб вода зливалася. Тут природним шляхом десь уходила в цю дірку. Да. Ну отак от. А машини стоять деякі на стоянці, люди не турбуються. Ці машини, які я показав. Тут від цих машин до житла, ну, достатньо далеко, ну, метрів там 100-200. Вони не побоялися залишити на стоянці. Я так думаю, що стоянка безкоштовна, і вони її залишили. Ну, от, бачите теж, оце все нове, все нове. Це доріжка для пішоходів. Це, да, це доріжка для пішоходів. Ось сюди ще все нове так зроблено. К-Адіо. Експрес, от то, будь ласка, куди? Ось сюди йти. Ні, це сюди їхати. Добре. Отак. От як чудово все. Ну і ось можна подивитися, який нічний Сан-Хосе. Правда, це, скажімо так, уже ближче до окраїн. Хоч не зовсім ще окраїна, але вже, як вон там Макдональдс. За ним там Bank of America є.
тут CVC Pharmacy і, здається, ще якийсь магазин там, більш-менш великий. А тут мексиканська кухня буріто. Чудово. Так, зроблю одним файлом на хвилин 10-15, як вийде. От, Goodwill. Магазин дешевого одягу. Да, магазин дешевого одягу, тобто доброї волі. Магазин доброї волі. Да. Там перехрестя, машини стоять. Ну, тут Макдональдс. Макдональдси різні бувають в залежності від місцезнаходження. Оцей зараз тільки, ну, мабуть, в ковід як закрився, обслуговує тільки машини. Ну, тобто обслуговує drive-thru, тобто коли на машинах під'їжджають. Зайти так і поїсти там неможливо. Ну, ось такий Goodwill. О, так біля нас Goodwill є. Треба буде зайти подивитися. Може щось дешеве, хороше єсть. А зараз ці палки на, покажу, на, як їх цих називаються вони, українською мовою забув, тележки ці, корзинки, з такими палками прикрученими. Це для того, щоб бомжі не вивозили їх, ну і інші. А то взяв тележку, типа, вибирати, і вивіз її, і повіз. Ну, тут бачите, отакий, от, Via Hiring. От, будь ласка, можна піти працювати в магазин. Так, з 10 до 8. Ага, 7-10 рік. 7-10. А, кожного дня працює. Please check all large bags and backpacks at the front register. Ага, бачите? Тут, тобто, ти, коли заходиш, треба показати, що в тебе в сумці? Далі, виключаю. Уже досить. Так, щас. Я зараз зніму, а потім ще трошки паузу поставлю. Кабош знімемо, якщо він буде працювати. Покажу, як там. Ну, ось так от. Девід салон какой-то, Хеан Мейл, Джинс Плюс і все інше. Ну, отак от. Тут асфальт новий не лишили, але я бачу, ну, то такі от, такі плази, так називаємо. Ну, добре. Зроблю паузу поки що. Ну, от. Це називається Blossom Valley Plaza біля нас. І бачите, скільки годин зараз. Якщо ви неправильно, ну, дається правильно показувати. Без 20.11. Так. От. Де тут Levi's і все інше є. От так от. Ой, а ця магазин ще працює? Чи я щось... Так, да, open. Ніхера собі. Monsters of Rock. А що він там? Це для їжі, я так думаю, чи ні? Сигарет. Ага, поняв. Уходимо. Це Smoke Shop. Оцей магазин працює. Машина стоїть. Ну, ось так. І тут червоний автомобіль на цьому фоні. Ну, добре, пішли далі. Там заправка Shell. Ну, от, продовжу ще трохи про Кавош. З тої сторони, правда, написано, ну, зрозуміло, Кавош. От, оцей. В день тут вона, звісно, забита. І знову ж таки, зараз покажу, новий асфальт. А що тут написано? А, нічого. Чи написано щось? Ні. Це просто... Ну, можна заїжджати. По-моєму, тут вже заїжджають. Але це теж поклали новий асфальт. От. Я заходив ось там. 100 метрів вперед. І це тут продовження. Ось така. Цей. Зараз я подивлюсь. Інструкція. Як треба
Ентехія. А що Ентехія? Зараз побачимо, що я тут робить. О! Інструкція. Ту. Тома, йди почитаємо. Максимум тайм 15 минут. Інвош бей. З 9 ранку до... А! З 9 ранку? Ні, з 9 вечора до 8 ранку максимум тайм 15 минут. Інвош бей. Тобто 15 минут це тільки, а я не зрозумів, це вечором. Тобто в нічний час максимум 15 минут. Ну і от зараз я почитаю, що тут у нас, як його треба. Тайм кліне. Хай преше. Так, я бачу. Ну і все є. Трай ауе алкумс. Так, кредит кард інстракшн. Зараз ще сфотографую це. І почитаю. Тепер і тут ще. Ну, тут мойка, скажімо, нічого ж такого нема нового, і в Україні це є. Don't dump into our drains. Тобто не викидати нічого мусор в ці дренажні. Кошен хай преше. Он риск. Ну і тут написано, що тут не можна. Чого не можна? А, не можна мити двигун. Engine washing. Mud deposits. Degreasing. Тобто не можна мити двигун, грязь вимивати і ці жирні, ну тобто маслянисті все теж не можна. Ну тобто тільки кузов можна помити. Зрозумів, я розумію так, що тільки кузов. Ой, дома, виходь, якщо не хочеш попасти в кадр. Якщо не хочеш бути зіркою екрана, то це нічого страшного. Ну от такі. А скільки тут? 1, 2, 3. Енте. Тут є якийсь change. Ну я не знаю, чи, може не працює. Тут є change. Міняє 1, 5, 10, 20. Треба подивитися. Sorry. No refunds. Ага. А як це воно працює? Не чіпай. Бо зараз тебе камери зафіксують і почнуть. Ліфт. Та ні, я ж подивився, що я ж. Хай фіксують. Я теж їх фіксую, камери. Я ж дивлюся, треба ж знати, як потім. Ну тут change, я так поняв, тут не можна з карточки зняти гроші. Тут треба тільки поміняти. Засовуєш і воно поміняє. Вот. Ну добре. Короче, треба своїми мелочі приїжджати. Отак от. Ну, мабуть, тоді. А, і тут от ще є, покажу. Тут зрозуміло. Ці. Висушують. Ні, а, це пилісос в машині. Хто хоче, там теж, мабуть, за гроші. Ну, от, собственно, і ось ця площадка, з якої я починав. Ми зараз до неї дійдемо. Тут теж автомобілі стоять на стоянці. Ну вот. І тут теж от це, ну я вже казав, новий асфальт поклали. І ну це якби один комплекс, можна сказати. І тут. От. От такі нові стрілочки намалювали. Це роблять буквально за день-два. Ну вон три дня написано. І буде так, все таке саме. Ну, на цьому все.